І в результаті маємо те, що маємо. Але знаєте, я чогось знову ж таки згадую, якщо ми говоримо про корупцію, теза, яка вкотре не полишає мене особисто, українці, вони стовідсотково терпимі до корупції. На всіх рівнях. Тобто в Сінгапурі є нульова терпимість до корупції, а в Україні стовідсоткова терпимість до корупції. Через те Україна має ВВП такий, а Сінгапур має геть інший. Ну тут я ще мушу, ну це власне може бути, може і моя суб'єктивна думка, ви можете з нею безумовно погоджуватись. Справа в тім, що окрім цього поняття як терпимість українського народу до корупції, мені дуже неприємно про це говорити вслух, але ну власне я вбачаю, що в цьому проблема, що як це не парадоксально звучить, людям зручно в таких умовах. Тому що людині наразі зручніше, умовно кажучи, дати хабаря. Щоб це може бути і проста людина, а це саме стосується чиновників, щоб вирішити свої питання. От і все. Ну, я вам скажу, що дати може і хабаря, але система така. Чому ти кума? Ну, багатьох там діти вчаться в вузах і так далі. От є ж система така, що не хочеш дати хабаря, ти поставлено, що ти не здаш. Це вже переходить в систему. Попробуйте зараз полікуватися безкоштовно. От, що обійдеться у вас там. Вроді би формально, там благодійно, там каса, там ще щось. Ну попробуйте не заплатити. І не принести чек. Але крім того, ще благодійний каса, та ще сума множиться на два або на три, швидше всього. Іначе ти не пройдеш. Елемент корупції. Репетиторство в школах тих самих вчителів, які навчають тих самих дітей. Тож не та сама корупція, корупція. Коли везе Україна з Польщу там лишній блок цигарок чи пляшку горілки, корупція, корупція. Коли везе з Польщі щось більше встановлені суми і поділиться з митником, корупція, корупція. Це на побутовому рівні на цих. Але безумовно, як кажуть, приказка риба гниє з голови. І коли ми бачимо статки наших можновладців, як і багатіють їхні дружини, тещі, діти. А вони голі босі. А вони, да, вони голі босі ці. Ну, безумовно, тут розказувати мораль тому дядькові про лишню блок цигарок, коли з нього, так би мовити, обдирає, тому що, кажуть, це, то ми ж не ваші взяли, ми державні, а що таке державне? Звідки воно береться? Ну, там взяли, навіть якщо кредити МВФ, то все одно його прийдеться віддавати за рахунок платників податків. Mm-hmm. Може, навіть не нас, а вже майбутніх платників податків. Оця така створена ще за радянських часів ментальність, і вона до сьогоднішнього не то, що навіть органами влади не припиняється, а вона цих, що це державне, це бюджетне, це, ну, нам треба було освоїти бюджет, все. А що ви ці гроші вкопали там, от, то ж, вроді би і там, і це якось народ теж так змирився, ну і що. Ну подумаєш, там в міській раді поділили успішно бюджет. Ну вони ж поділили, це ж не наші роді би гроші поділили, а вони наші гроші. І чому там якийсь чиновник в міськраді має знати, скільки повинен той Поліщук отримувати, будучи радником, який ні за що не відповідає. От. Yeah. І ходить піариться на кожній бруківці, яка покладена за кошти платників податків. От. Так що тут... А який вихід? Ну, вихід... Шукати голів, які не псуються згори? Ну, ви знаєте, навіть кажуть, якщо у бочку з гнилою рибою кинути нормальну рибину, вона все тут одно згниє. Безумовно, ну, або звуками вийти повчувати, да? Да, тут, бачите, ніхто сьогодні не, от, наші закони пишуться не для того, щоб їх дотримувати. Наш закон пишеться для того, щоб розібратися з кимось, хто там не вписується в розуміння
системи. Да, от він випав, там комусь десь наступив, ну от ми цей закон його примінимо. А тут же не примінимо. У нас же ж так написано закони, там, розумієте, в Словаччині ну, корупційний скандал. Міністр закупив маски за євро, а фактично вони 70 євро. Маски ще не прийшли, а міністр вже сидить. І в других випадках люди просто йдуть у відставку, якщо навіть щось є елементи такої підозри. Тут же, ну, всі ж там, от там плівки Єрмака. Ні, ну там брати, я не знаю, то мене не касається, то не стосується, я тут ні при чому. Там президент каже, це мій друг, я його не отдам. Ну, тут, навіть формально треба було підійти, хоча б відсторонити його від виконання. Такий безцінний працівник. Ви знаєте, Україна якось без нього не могла. А сьогодні, от тільки він став, все, ми такий низький старт зробили, і нас догнати вже ніхто не може. От. Ну, друг, так друг, ну хай розробіть крапки, розберіться в його персональній ці. Тому тут же... А мені здається, що нинішня влада, яка от рік вже трошки більше є в Україні, вона не планувала створювати соціальні ліфти, як і попередня влада, не особливо планувала створювати умови, щоб нами керували професіонали, щоб всі царини нашого життя не були піддані, скажімо, тому ефекту свояцтва, адже свояцтво – це наше все. Як же ж так, я прийду і, мовляв, свого кума не прилаштую. Ну, він же сказав, що він кумів не назначав. Ну, він кумів не назначав. Ні, ну, правда, ну, євреїв, вони дітей не хрестять, них нема кумів. Тут він правду сказав, це точно. Ну, ви знаєте, він більше, я навіть не говорив, він же ж, мабуть, не є апологетом якоїсь там іудаїзму, мені здається, наш президент. Він, скоріше, є такою людиною радянського типу, тобто це, скоріше, атеїст. Я не можу, не берусь стверджувати, але так от все виглядає, що це та людина, якій дуже комфортно було в Радянському Союзі. А зрештою, як і наш колега... Ну, в Радянському Союзі він мало прожив, що там в Радянському Союзі. Ні, ви знаєте, це тяглість тої культурної традиції Радянського Союзу. От згадаємо Дмитра Гордона і оці нашумівші плівки, які він, верніше, не плівки, а матеріали, які він відзняв і поставив на YouTube, які зірвали таку величезну кількість переглядів. Тобто дружина його сказала, що це просто заздрісники говорять, що, мовляв, настільки популярний журналіст. Частина таких державницьких демократичних журналістів, фактично, як це сказати, ну, вилили не одне відро помий на його голомозу голову. Але просто логіка тут така, що це одна культурна традиція, яка, прийшовши до влади, вона не планувала, в принципі, змінювати якісь елементи цієї системи. Вона просто вмонтовує своїх друзів, знайомих, наближених окремих олігархів, людей потрібних. Вона вмонтовує в систему, і вона потім далі починає якось скрипом, але крутитися. І от, власне, от те, що ми зараз спостерігаємо, це не те, на що люди взагалі сподівалися. І на Майдані, коли ці рухи були, ще раніше, коли помаранчева революція, люди весь час постійно жадають якоїсь, знаєте, чесності. Ще Адольф Гітлер, Шекельгрубер говорив, що великі брехні люди радше вірять, ніж от такі дрібні, тому що люди самі соромляться брехати в своїй загальній масі. І тут виходить, що величезна інформаційна бомба взірвалася, вона назвалася як партія З. І оця бомба зараз набирає в себе якоїсь такої небезпечної маси. Я не знаю, чим це все завершиться. Добре, якщо... Ну, я би порадив відкрити конверт номер 2. Він, мені здається, вже відкритий. Ні, ще ні? Взагалі не відкритий, тому що винуваті попередники. Це конверт, ага. Не перший конверт. Вони вали всі не попередники. Покаже, він валить не попередники. І вже другий конверт треба вже клястися, що я виправлюсь, пробачте, я буду виправлятися. Тобто, ну, по часу вже пора. Ну, пора. Я теж думаю, що вже пора відкривати другий конверт. Цей процес затягнувся.